На сьогоднішній день, що я хочу сказати, щоб кожен батько подумав, чи він за 5, за 6 гривень може три рази нагодувати дитину, різною меню, завжди тепле, завжди свіже приготовлено, тому що воно не використовується підігріте або вчорашнє. Щодо організації харчування у загальноосвітніх навчальних закладах, ну ви всі знаєте, що до 2005 року взагалі харчування проводилося за рахунок держави лише пільгових категорій дітей або дітей із сімей, які підлягають під дію закону про соціальну допомогу. Тобто це були діти-сироти, діти малозабезпечених сімей, діти, які перебувають під опікою тощо. З 2005 року набула чинності постанова Кабінету міністрів, в якій було прийнято рішення про те, щоб організовувати безкоштовне харчування в вигляді сніданку лише для категорії дітей молодших, тобто початкової школи, 1-4 класи. Значить, на сьогоднішній день, яку ми маємо картину щодо безкоштовності харчування і вартості харчування в загальноосвітніх навчальних закладах. Вартість харчування сніданку, я повторюю, сніданку для учнів 1-4 класів становить 4 гривні. Вартість харчування для дітей з пільгових категорій населення, малозабезпечених, сиріт, напівсиріт тощо, складає 5 гривень на день. Це також уйде сніданок. Вартість харчування для дітей, які займаються спеціалізованими спортивними класами, складає інтернатна група, у нас складає 20 гривень на день. Вартість харчування для дітей з вадами і з утримками розвитку складає 8 гривень на день. Вартість харчування для дітей інтернатних груп з вадами розвитку дітей складає 22 гривень. Отже, не можна сказати, що це одна ціна визначається для всіх абсолютно дітей, які проживають на місці Тернополя. Звідки взялася така сума і така цифра? Це пояснюється тим, що в 11-му році, в листопаді, була також прийнята постанова Кабінету міністрів щодо організації грошових норм на організацію харчування.